Недільного дня усім, хто вважає себе нащадками козацького роду, було суворо наказано з'явитися до парку імені Тараса Шевченка. Там для них обіцяли влаштувати справжні козацькі забави. Не дивно, що напередодні Дня Збройних Сил України головними дійовими особами свята стали бердичівські військові. Кому, як не їм, було демонструвати силу і спритність козацьку, дисципліну і злагодженість, що із самої Запорізької Січі перекочували до бердичівського гарнізону. То нічого, що проти куреню козацька шабля виступив курінь із назвою «Сивий коник». Козарлюги в обох з'єднаннях виявилися самими, що ні не є справжніми, а старенький коник, як відомо, борозни не зіпсує. Козацьке дійство вийшло на славу. Солдатам довелося не раз напружувати не лише м'язи, а й мозок. І те, і інше приносило гарні результати, як то у вікторині на тему козацтва чи у конкурсі стрибків у Мішкові. Та справжній козак – то не лише той, хто б'ється сміливо та гострим розумом вирізняється. Хіба ж ти нащадок славних Гонт і Дорошенка, якщо заспівати не годен? Якби ж то відали гетьмани, як заспівують нині наші захисники. Артилеристи, сильні духом, відважні брави вояки, свого народу вірні слуги, землі своєї захисники. Широкою хорошенько, гей, долиною, гей, широкою хорошенько. Все вийшло за сценарієм. Учасники свята набралися козацької сили, а усі присутні у парку – гарних вражень. Солдати показали свою спритність, силу і мудрість. Глядачі отримали порцію хорошого настрою. Ми сьогодні як жартуємо, ну, показуємо свою спритність, свою силу, а завтра, можливо, ми, ну, неможливо, а взагалі в тому плані, що наша специфіка, наша служба до того, ну, іде, що ми захисники вітчизни, і наша ця спритність покаже те, що ми готові до захисту своєї вітчизни, готові до виконання своїх службових обов'язків. І я, як головний старшина бригади на даний час, виконуючий обов'язки, дуже вдячний організаторам цих конкурсів, цього всього дійства. Нам дуже весело, дуже цікаво.